Где остановиться? Не знаю. Я думаю, что с учетом того, о чем я сказал, значит, нам еще придется много и серьезно работать. Будет ли это Киев? Да, наверное. Это должен быть и Киев. Если не сейчас, то через какое-то время. По двум причинам. Киев – русский город, и оттуда исходит угроза существованию Российской Федерации. Интернациональная угроза. Потому что хоть Киев и русский по своим корням город, он управляется интернациональной бригадой противников России во главе з Соединенными Штатами Америки. Є таке відчуття, що коли потрібно сказати щось абсолютно крінжове, то Медведєву перестають наливати, приводять його до тями, гримують майже в тон того столу, за яким він сидить. Садять перед ним ще ось цю масовку 100 рублів в час, і він їм починає розказувати про інтернаціональні бригади та називати Київ «руським городом». Про все це сьогодні поговоримо. Мене звати Альбіна Підгірняк. Ворожі фейки, маніпуляцію та брехню розвінчуємо тут. Після того, як Путін прочитав Карлсону лекцію з фейкової історії, путінські холуї почали змагатися за звання «Хто сильніше викривить історичні факти». Одеса, возвращайся домой. Мы заждались Одессу в Российской Федерации, даже в силу истории этого города, того, какие там люди живут, на каком языке говорят. Это наш российский русский город. Насправді, заяви Медведєва можна було би і пропустити. Проте в Центрі протидії дезінформації зазначають, що таким чином ЕРФІЯ впливає на Захід. Те, чого Путін не може озвучити, за нього говорить Медведєв. І ось ці погрози застосувати ядерну зброю, піти на українські міста, нам з вами ніби як і зрозумілий шлях і напрямок руху Медведєва в бік російського корабля. Проте наші союзники сприймають його слова як високопосадовця ЕРФІЯ. Ба більше, колишнього президента Росії, відповідно, часом справді беруть ці слова на віру. Насправді хочеться сказати одне – Київ та Одеса завжди були українськими містами. І їхня історія настільки давня та багата, що кремлівським фейкоробам зі своїми болотними так званими історичними фактами годі й братися. А далі фейкові історики взялися за екологію. Борщівник – це така рослина, яка останнім часом значно розрослася на Росії. Принаймні, цим надто занепокоїлися у Держдумі. З цього приводу навіть виступив один з депутатів ЕРФІЯ, звати його Тимофій Баженов. Він зазначив, що розповсюдження борщівника є результатом, увага, бактеріологічної боротьби США проти Росії. Про це пише, зокрема, і одне з російських пропагандистських видань. Російські пропагандисти відзначають, далі я процитую, що пустирі, цвинтарі – все це земельне господарство, яке тривалий час перебувало в занедбаному стані, вкрилося борщівником. Я не виключаю, що це була якась частина бактеріологічної війни, спрямованої проти нас Сполученими Штатами, сказав Баженов. І ось тут після Баженова слово взяв інший так званий депутат Держдуми Олег Валенчук. Він розкритикував, як пише пропагандистська медіа свого колегу, ні, не за маячню, яку той ніс, а за те, що нібито не почув головного, що борщівник – це біологічна зброя. За його словами, борщівник був братньою допомогою Америки, яка стала закладкою такої довготривалої міни. Зазначається, що Баженов помилку визнав і на цьому всімирно розійшлися. Насправді, видання StopFake розвінчало сказане російськими так званими посадовцями, бо ж борщівник – це рослина, котра в Америці не росте. Її найчастіше можна зустріти на Кавказі. Свого часу саме Сталіну прийшла в голову ідея вирощувати борщівник як кормову траву. У Польщі цю рослину навіть прозвали помстою Сталіна. Згаданий раніше Баженов колись був ведучим на телебаченні програм про природу, а нині він є членом комітету з екології. Тож звідки на Росії з'явився борщівник, він знає напевне, проте все одно продовжує відпрацьовувати затверджені Кремлем наративи. І ще один фейк від російської пропаганди вже повернувся їм бумерангом. Нещодавно ворожі пабліки поширили сюжет нібито від Євроньюз про те, що французькі фермери залили лайном українське посольство. Як стверджують самі журналісти Євроньюз, такого відео вони не публікували, і воно є фейковим від початку до останньої хвилини.
Та зрештою і події такої не було. Але лайно таки було. Висипали його, щоправда, перед вілою російського посла у Польщі польські активісти. На другу річницю повномасштабного вторгнення вони розбудили так званих російських дипломатів звуками повітряної сирени, а під вікна їм висипали 2 тонни лайна. Ба більше, в цю купу ще й російський прапор поставили. Ja bym chciał to potraktować jako akcję artystyczną, prawda? To jest mniej więcej to, co chcieliśmy przekazać. Насправді, підтримка українців в усьому світі, вона просто колосальна. І жодні російські пропагандистські вкиди цього не змінять. Проте Росія дуже активно працює над плановою і поступовою дезінформацією не лише свого населення, але й громадян інших країн. Так, на Росії протягом кількох місяців розробляли інформаційну кампанію. Вона мала на меті дискредитувати президента України Володимира Зеленського. Ворог застосовував різні інструменти інформаційного впливу, зокрема соціальні мережі та маніпулятивні публікації. За мету мав собі представити Володимира Зеленського як істеричну та слабку особистість. Про це пише видання The Washington Post. Медіа вдалося здобути близько сотні різноманітних матеріалів, котрі підтверджують відповідно розроблену кампанію з дезінформації. Ідея належить такому собі Сергію Кирієнко. Він є заступником голови адміністрації президента РФ. Серед основних завдань, які ставили собі в Кремлі, була дискредитація військового і політичного керівництва України, розкол українських еліт, деморалізація наших військ, а ще дезорієнтація українського суспільства. Аби реалізувати такий проєкт, боти створювали тисячі фейкових публікацій. Вони намагалися підтримувати і розповсюджувати ідею того, що між політичним та військовим керівництвом є напруга. Ба більше, The Washington Post заявляє про те, що працювали цілі ботоферми, які отримували більш ніж $600 на місяць за написання сотні коментарів на день. При цьому вся соціологія показує, що українське суспільство, попри такі намагання Кремля, залишається напрочуд згуртованим. Ба більше, The Washington Post навіть має коментар одного із політтехнологів проросійських. Той на емоціях відзначив, що український президент має імідж, як у Бреда Піта, і цей імідж неможливо заплямувати. При цьому у The Washington Post застерігають, що нині росіяни готують нову кампанію. Вона складається із 3 ключових завдань. Перше і найважливіше – це тиск на лінію фронту, а ще – атаки на українську інфраструктуру та кампанія із дестабілізації. Саме тому, як зазначають журналісти іноземного медіа, найтяжчі часи ще попереду. І в цьому контексті, звісно, що хочеться вкотре нагадати, наскільки важливо нині отримувати інформацію лише з перевірених джерел. Це потрібно для того, аби вберегти себе від впливу ворожої брехні, фейків і маніпуляцій. Бережіть себе і ще побачимось.